Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, ставте дзвіночок і наостанок дивіться підсумки. Цей вівторок запам'ятався ось такими новинами. Четверо поранених унаслідок російського ракетного удару по Дніпрі. А в Херсоні доправили до лікарні пішохода, якого поранило на вулиці. Авіаційною бомбою близько першої дня росіяни вдарили по Костянтинівці на Донеччині. П'ятеро людей дістали поранення, серед них двоє в тяжкому стані. За їхнє життя борються лікарі. Громадянам України призовного віку припинили надавати консульські послуги за кордоном. Діятиме ця заборона до отримання роз'яснень положень закону щодо посилення мобілізації. Про це сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Володимир Зеленський домовився із Джо Байденом про далекобійні ракети «Атакамс». Про це президент України натякнув напередодні. Про те, що Сполучені Штати готують новий пакет допомоги для Києва, повідомляє і видання «Політико». НАБУ вручила підозру міністру аграрної політики та продовольства Миколі Сольському. Йдеться про заволодіння державною землею на майже 300 мільйонів гривень. Сольський заявив, обставини справи, в якій йому вручили підозри, стосуються ще того часу, коли він був адвокатом і не мав стосунку до уряду. Довічне позбавлення волі. Такий вирок ухвалено нацгвардійцю, що 2 роки тому розстріляв напарників на заводі в Дніпрі. 27 січня 2022 року Артемій Рябчук влаштував стрілянину, вбив 4 товаришів по службі та цивільну жінку, але за кілька годин здався поліції. Національний заповідник Хортиця у Запоріжжі частково відкрито для відвідувачів. До 3 локацій – Кургани Єдності, Козацьке село та Запорізька Січ – доступ вільний. Від початку повномасштабного вторгнення заповідник був зачинений.